Та в ефірі на каналі ТВ. 5 програма. День тема. А сьогодні у нас у гостях Михайло Єсаянц, директор Запорізького регіонального протипухлинного центру. Вітаю. Доброго дня. Пане Михайло, розкажіть, якими є головні причини виникнення пухлинних захворювань? Головні причини, насамперед, це неправильне харчування, продукти. Харчування, як це кажуть, неправильне, неправильні продукти, mm -hmm. це такі, як фастфуд та інші. Також це паління, вживання алкоголю значно підвищує рак легенів, рак шлункового кишеч... кишкового тракту. Зовнішні фактори це радіаційне. Випромінювання також інфекційні агенти, такі як вірус, наприклад, вірус папиломи чолові... uh -huh. людини. Цей вірус 100% випадків викликає рак шийки матки у жінок. Uh -huh. А чи можна yeah. виділити людей, які перебувають у так званій групі ризику? Є такі люди на перш перш за все? Це люди з генними мутаціями? Є такі гени BRCA1 та 2. Ці мутації генів значно підвищують ризик захворювання раком молочної залози, раком яєчників у жінок, також раком підшлункової залози. А як виявити пухлинні захворювання на ранньому етапі? Чи можливо взагалі це зробити? На ранніх стадіях виявлення, як, як правило, ці захворювання вони не дають ранніх симптомів, таких як біль. Тому раннє виявлення можливе завдяки скринінгових програм обстеження на передпухлині захворювання та на ранній стадії захворювання раку. І рання діагностика забезпечується завдяки ранньому зверненню до лікаря і проведенню певних обстежень. Наприклад, це колоноскопія, яка дозволяє на ранніх стадіях виявити рак кишку, товстої кишки та прямої кишки. Це мамографія у жінок, яка дозволяє на ранніх стадіях виявити. Рак молочної залози. це огляд гінеколога з проведенням кольпоскопії е, та е, проведення е, тесту на вірус попіломи людини, е, які дають можливість виявити як фонові заболівання для раку ракущій матки, так і ранні стадії. Угу. А які симптоми змушують людину все ж таки замислитись над тим, що потрібно звернутися до онколога? Е, ну, є загальні симптоми, які е, які, які можна розцінувати як прояв онкологічної хвороби, яка ще ну, візуально її неможливо не, не, не розцінити, це похудіння, це підвищення температури без будь-яких запальних причин, ну, наприклад, РВІ чи, чи... ковід. Появлення крові в мокроті, наприклад, угу. при кашлі. Це появ в сечі крові, або при у жінок це буває ранні кровомазання при, після статевого акту. Угу. А як, як раннє виявлення хвороби допомагає у лікуванні? Онкологічні захворювання вони виліковуються. Це не міф, це є uh -huh. реальність, і е, чим, е, чим раніше виявлено це захворювання, наприклад, перша або друга стадія, тим вища е, вище вилікованість цих захворювань. Uh -huh. е, проводяться спец спеціальні методи лікування, такі як хірургічний, це видалення пухлини, да, е, потім е, хіміотерапія, е, це проведення введення системних препаратів, які вбивають ракові клітини та радіотерапія, променева терапія, яка дозволяє завдяки випромінюванню радіоактивному знищити пухлину. А яке є сучасне лікування пухлинних захворювань і наскільки воно ефективне? На сьогоднішній день в це промене, променеве лікування, це лінійний прискорювач, який наразі запрацював у нас на базі, на базі нашого центру. Це сучасний метод променевої терапії, який дає достатньо такі високі результати в лікуванні. З хіміотерапії можна виділити системні системне введення таргетних препаратів, імунотерапія. Це вже сучасні методи лікування системні пухлин. Угу. А чого не вистачає, ось, наприклад, нашому протипухлинному центру якого можливо оснащення, аби ще краще лікувати хвороби? Зараз ми практично маємо весь арсенал. У нас є і хімія препарати, в нас є, проводяться програми, в рамках яких можливо отримати. Високовартісні препарати, таргетні препарати. Uh -huh. Також в нас вже запрацював лінійний прискорювач, який дозволяє на сучасному рівні проводити променеву терапію багатьох пухлин, багатьох локалізацій, включаючи головний мозок, спинний мозок, печінку та інші органи. Також Зараз ми активно розвиваємо хірургію, ендоскопічну хірургію, малоінвазивну, угу. яка є в певних випадках золотим стандартом хірургічного лікування пухлин. А якою є статистика захворювання онкологічних? Наскільки багато людей у нас у Запорізькій області можливо хворіють? До вас звертаються зараз на обліку в Запорізькій області близько 53 тисяч пацієнтів, які знаходяться на обліку? Це достатньо велика цифра. Угу. Тому входимо в п'ятірку перших областей України. І щорічне виявлення первинних пухлин, з якими звертаються пацієнти в будь-якій стадії, це близько 6 тисяч пацієнтів. То цей зріст десь відсотків на 20-25 вищий ніж попередні роки. Угу. А чому така статистика невтішна у нас сталася? Це можливо фактори які впливають на на, на розвиток пухлинних угу. захворювань у нас немає скринінгових програм, такі які б які б діяли системно на рівні регіону або, або країни. Угу. А які люди найбільш ось можуть захворіти, якого віку це старшого покоління чи молоді? Чи тут немає різниці? так, є є різниця. В основному ці ці захворювання це вікові захворювання, тобто це ближче там 50, 60 шістдесят угу. років та більше, але є. Випадки, Особливо коли є мутації генні, то люди можуть захворіти і в ранішому віці. А яка є профілактика, аби попередити пухлинні захворювання? Профілактика це перш за все, якщо ми кажемо за генетичні якісь мутації, то це обов'язково Люди повинні звертатися до генетика, там проводиться певні певні дослідження, які дають можливість виявити мутації цих генів, які я казав, і в зв'язку з цим у людини формується настороженість онкологічна, тобто він повинен з, більш, з більшою частотою проходити профілактичні uh -huh. огляди. У лікаря. А так взагалі це нормалізація харчування, перш за все, це прийом рослинної їжі, ось це відказ від паління та вживання алкоголю, це фізична активність, оскільки гіподинамія це теж є достатньо серйозний фактор, який впливає на розвиток онкологічних захворювань. Та також вакцинація, ось проти ВПЧ. Є жива є вакци... е, да, Є вакцинація проти віруса Папіломич людини. Е, вона проводиться десь близько з 13-14 років. Вводиться вакцина дівч... дівчаткам. Є також вакцинація проти гіпатитів угу. це віруси, які пошкоджують печінку та можуть викликати первичну гепатит аденокарциному. Тут це є рак печінки, то він доволі таки злоякісний. Угу. Що ж, дякую вам за відповіді та бажаємо вам успіхів. Дякую. А я нагадаю, сьогодні у нас у гостях був Михайло Єсаянс, директор Запорізького регіонального протипухлинного центру.